Перекинули росіяни нові війська у Харківську область. Про це заявив заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. За його словами, ворог і надалі намагається наступати на цьому напрямку. Саме тому підготував свіжі сили та ресурси. Ситуація у смузі відповідальності 3-ї ОШБР динамічно змінюється. Бої з противником то затихають, то фіксуються десятки ворожих атак на добу. Крім того, як зазначив пан Жорін, курська операція ЗСУ не вплинула на ситуацію. У цьому районі російська армія продовжує штурми, щоб повернути втрачене на Харківському напрямку. Нагадаємо, 3-я штурмова звітувалася про успішну свою роботу, про повернення позицій. Зрештою, і ворог намагається вже їх повернути. Тобто, бої там вкрай важкі, але наші показують незрівнянну майстерність.